Заходячи в цю залу, складається враження, ніби уся країна зібрана в одному місці. І це не просто слова, адже тут розміщені рушники з різних регіонів України. І кожний має свою історію. Кожен рушник для нас дуже цінний. І ось така сімейна реліквія від родини Мовчан у нас тут прикрашає експозицію. Цей рушник передавався у родині кілька поколінь. І на сімейній нараді вони вирішили передати його нам. І тепер ця реліквія у нас. В експозиції є і рушники від відомих на всю Україну людей. Наприклад, від Лесі Воронюк, яка започаткувала День вишиванки. Від учнів, волонтерів, депутатів та навіть рушник вишити чоловіком. І це руйнує усі міфи про те, що чоловіки не вміють тримати в руках голки. Вважається, що вишивка – то не чоловіча справа. От дивлячись на цей рушник, розумієш, що чоловіки можуть створювати справжні шедеври. Отакий рушник ми отримали з міста Тернопіль від Кузишина Івана Івановича. Є у цій колекції і рушники з Берліну та Канади. До речі, останній власноруч шила корінна бельгійка, яка захоплюється українськими традиціями. Усі ці рушники потрапили до Центру туризму та краєзнавства не випадково. Адже акція «Рушник єднання» була започаткована у 2014 році, коли місто Рубіжне перебувало під окупацією бойовиків. І на той момент для місцевих була вкрай важливою підтримка співвітчизників. Через соцмережі ми звернулися до українців з проханням приєднатися, надсилати нам рушнички, бо діткам ми дуже багато розповідали про історію українського рушника, і ми знаємо, що це справжній генетичний код нації. І ми вірили, що дійсно рушник об'єднає країну, зв'яже її міцним вузликом. Наразі ця експозиція налічує майже 200 рушників. Вона продовжує поповнюватися новими екземплярами і сьогодні. Тож працівники центру впевнені, що відвідавши цей музей рушника, люди дізнаються багато цікавинок про історію та цінності кожного регіону країни.